English for Kids Online. Продовжуємо наш цикл уроків за робочим зошитом англійської мови до підручника «Припія 6 клас» авторів Косован Вітушинської. І так, Unit 17. What are you watching? Тема «Що ти дивишся?». І сьогодні у нас grammar lesson, урок граматики. Ми працюємо з вами на сторінці 78 нашого з вами робочого зошита. І так, вправа складається, вправа лише одна. So, exercise 2. But it consists of two parts. Part A. Fill in the blanks with be going to in the correct form as in the example. На уроці за підручником ми з вами розглядали фразу be going to, яка передає майбутній час. Є, в принципі, уособлення майбутнього часу, коли ми в чомусь впевнено, до чогось впевнено йдемо. І нам потрібно, ви бачите тут речення мінус-плюс означає заперечення, мінус-плюс – це ствердження. Отже, треба, відповідно, скласти різноманітні речення в стверджувальній формі і запереченій. І так, I'm not going to watch cartoons on TV later. She's going to be a guest on the news program tomorrow. 3. Tom isn't going to participate in the talent show next week. Tom не збирається брати участь в талант-шоу на наступному тижні. 4. Стоїть плюсик, отже це affirmative sentence, стверджувальне речення. We are going to record the news to watch it later. Ми маємо намір записати новини, аби дивитися їх пізніше. 5. They are going to watch a new cartoon series next month. Вони збираються дивитися нові мультики, телесеріал, мультсеріал наступного місяця. 6. The weather forecast says it isn't going to be rainy today. За прогнозом погоди, дощу не має бути сьогодні. 7. I'm going to use the remote control to change the channel. Я збираюсь використовувати пульт, аби змінити канал. 8. You aren't going to watch a film on demand this evening. Ти не збираєшся дивитися фільм, так, за вимогою своєю цього вечора, на вимогу. Тобто, ну, ти не збираєшся нічого обрати, аби подивитися. І так, це у нас були affirmative and negative sentences, стверджувальні і заперечні. А тепер у вправі B нам треба створити interrogative sentences або questions, так? І короткі відповіді, відповідно, з вправи 2. І так, 1. Am I going to watch cartoons on TV later? No, I'm not. Стоїть мінус, отже ми пишемо заперечну відповідь. Далі, is she going to be a guest on the news program tomorrow? Чи буде вона гостем на передачі новин завтра? Yes, she is. Третє, is Tom going to participate in the talent show next week? Третє речення було заперечне, отже пишемо заперечну відповідь. No, he isn't. Чи збирається Том брати участь в талант-шоу на наступному тижні? Ні, не збирається. Are we going to record the news to watch it later? Yes, we are. Чи маємо ми намір записати новини, аби подивитися їх пізніше? Так. Are they going to watch a new cartoon series next month? Yes, they are. Is it going to be... Так. To be rainy today? No, it isn't. Чи буде сьогодні дощова погода? Ні. Am I going to use the remote control to change the channel? Yes, I am. Are you going to watch a film on demand this evening? No, you aren't. Або no, I'm not. Або no, we are not, якщо це питання до нас. Great, that's all for today. На цьому це все. Дякую вам за вподобайку, за підписку на канал. Звичайно, зберігайте цю добірку відеоуроків, тому що вона буде доповнюватися, і ми будемо з вами продовжувати разом, сподіваюсь, працювати за цією лінійкою зошитів у наступному 7 класі. Зберігайте на майбутнє. Goodbye, good luck, до зустрічі!